Телевізійники та радіомовники святкують професійний день. Саме 16 листопада 1994 року «Укртелерадіо» запропонувало керівництву держави встановити цей день як професійне свято для телерадіопрацівників. Саме цього дня 24-го року у Харкові вийшла в ефір перша передача українського радіо. Ми щороку традиційно розповідаємо вам про закадрове життя нашої компанії. – З нагоди свята до нас завітали найменші глядачі, вихованці дитячого дошкільного навчального закладу «Веселка». Отож, про телебачення зрозумілою дитячою мовою наш наступний матеріал. Доброго дня! Ми до вас гості йдемо. У нашій невеличкій приймальні одразу стає гамірно та весело. Вихованці садочку номер 9 «Веселка» допитливі та кмітливі і хочуть якомога швидше дізнатись про всі деталі роботи на телебаченні. Перше, що цікавить, це мікрофон. Кол в мікрофон співають артисти, а такого мають говорити журналісти. Так, рівненько такий мікрофон має бути. Про професію телевізійників дітвора знає ще небагато. Лише те, що в кінцевому результаті ведучих та журналістів можна побачити на екрані телевізора. Як думаєте, що тут робиться? Який тут процес телевізійний відбувається? Фоткають. Телебачення, відео? Так. Ви знаєте, хто такі журналісти? Так. Це такі, які показують по телевізору. Їх лише показують по телевізору і більше вони нічого не роблять? Вони ще показують фотки своїх дітей. Да, по телевізору? Так. Знімають програму, роблять пісні. Далі мандруємо довгими коридорами студії до кабінету журналістів, власне, де і відбувається уся підготовка випуску подій до ефіру. У нас є такий графік зйомок, от ви як собі складаєте якийсь там список, що ви маєте на кожен день робити. От є такий графік зйомок. У нас є 4 журналіста, 4 дівчини, які їздять на різні заходи у місті, у районі, деколи їздять і в області, кудись далі. І це ми пишемо, на яку ми годинку маємо їхати, і записуємо собі от хлопця-оператора, який з камерою буде з нами їхати. Кожна вибирає хочу хлопця. Після того, от ми це маємо собі на цілий тиждень графік. Бачите, ми його коригуємо, бо пишемо від руки, а не тільки. Та. Оця, бачите, ви мали до нас прийти. Дивіться, на студії екскурсія є записана. Я і оцей дядя. І от ми зараз тут сидимо. Коли ми приходимо зі зйомок, у кожного є свій комп'ютер, навушники. Є така, ми відкриваємо Word, ви знаєте, в якому друкується. І маємо таку окрему програму, де ми монтуємо відео. Дивимося вже те, що ми відзняли, нам хлопці наші оператори, тоді пишемо текст. І коли ми вже написали тексти, то ми йдемо текст начитувати, тобто озвучувати його, щоб всі почули в ефірі. І ми йдемо в ту кімнату, де ми зараз це все озвучуємо. Зараз я вам покажу, де читається все у мікрофон. Готові ми слухати? В цьому світі я не можу, знаєте, ви перші. Де здобуток є, який дасть тому і смерті? Що вого верховній денешко задати, а кого радість у родині, вісті ваші теж? Що висока зарплата, що професію ледо і радвого свято? Гарно, правда, вам сподобалось? Так! Молодці. Далі в гості до головного редактора. Тук-тук-тук! Дітвора теж має припущення про обов'язки на цій посаді. Буду сидіти за комп'ютером, дивитися. Що я сама не знаю. Що дивитися? Дивитися, ось десь показувати по телевізору себе. Далі не менш цікавий кабінет – радіо «Сяйво». Тітонька Марина розкаже вам, як працює радіо. Хто знає, як працює радіо? Хто може розказати? Розказуй. Воно може працювати на озер. Де-де? На озер. А, ну правильно. А як ви думаєте, ви зайшли сюди, де сидить людина, яка ведуча, яку ви чуєте в радіо, яка говорить? Де вона має сісти? Ану, подивіться. Де? На крісло. На це? А потім що вона має зробити? Цикати. Вдягнути навушники. Бачите? Тут музика грає голосно. І коли вона говорить, то чує себе в навушниках. А це мікрофон. Хто тут? Привіт. А потім вона говорить оцей мікрофон. Якщо до нас приходять гості, то там є ще один стілець, бачите?
От. Там сідають гості на стілець і зі мною розмовляють в ефірі. А це пульт. До нього торкатися не можна. Кажіть, всім привіт! Ми вас щойно почули по радіо. Так, діточки, як ви думаєте, куди ми прийшли? Що це за кабінет? Це кабінет. Ми з директорами вже були. На дверях пише, а ну прочитайте. Рекламний відділ. Ти знаєш, що таке реклама? Це там, де це то, що показує про те, що можна, то, що їстівне, то, що не їстівне. А далі йдемо ще до одного знімального павільйону, де працюють ведучі новин. А ви вже ведучі новин. Ще чекаєте от мікрофон. І є, чекається мікрофон, і там, де та камера, де той екранчик, там іде текст, який ведучий новин читає. Нам подобається тут колишні кімнати. А мені та картинка. Ага, банер подобається, так? Так. Ви хотіли би бути ведучими? Так. Я би хотіла тут капусту. І Твора прийшла до нас не лише побачити, як працює телебачення, а привітати усіх працівників. Тих, хто у кадрі і поза ним, підготували для кожного милі подаруночки. Відкритки, виготовлені своїми руками. А ще гарні побажання. Здоров'я кожному і вдачі. І щоб не знали ви біди. Щоб ваші телепередачі для всіх найкращими були. Потім, щоб було перо, висока зарплата, щоб професію везло і радувало свято. Будьте завжди ви веселі і здорові, і привітні. Всі новини розкажіть, добре, щасливо живіть. Все буде мамі вдома, маєте що розповідати. Щоб дізнатися, що сюжет зробити. Ольга Хереджук, Андрій Гарашчук, події НТК.